На Закарпатті фінішував великий футбольний сезон. Його вінцем став матч за Суперкубок області між чемпіоном і володарем Кубка краю виноградівським Севлюшем та срібним призером чемпіонату Медеєю з Оноківської територіальної громади. Я вітаю і футбольний клуб Севлюш, і футбольний клуб Медея за те, що вони показали змістовну гру. Особливо хотів би сказати сьогодні всім президентам футбольних клубів, керівникам всіх футбольних клубів, які прийняли участь у нашому чемпіонаті і у першості, тому що в такий непростий час ще приділити увагу, звісно, фінансові можливості, теж ви знаєте, не такі у нас великі можливості сьогодні, на жаль. Но ми провели чемпіонат до кінця, всі команди, ні одна команда не зійшла з чемпіонату, і сьогодні ми завершили красиво цей сезон. Справді, обидва претенденти на останній трофей у футбольному році продемонстрували швидкий темп, зрілу гру і були заряджені на результат. Перший тайм слід охарактеризувати як рівний. Команди діяли на зустрічних курсах. У цілому загострення були, але до взяття воріт тривалий час справа не доходила. Усе ж наприкінці тайму Медея дещо втратила пильність. Якщо Адріан Пуханич майже 100% шансом не скористався, майстерно замикав передачу з близької відстані та все ж пробив вище, то гол у роздягальню на 43-й хвилині Михайло Риплюк таки оформив у результаті помилки суперника в центрі захисту. То, в принципі, бачили, що така гра була досить важкувато, Медея добре закривалася. Я рахую, що цей гол, скажімо так, у роздягальню, він дещо нам допоміг. І вже в другому таймі було у нас більше нагод, можливості і вільних зон для хороших атак, контратак. В принципі, ми з цим і скористалися. І я думаю, що довели, скажімо так, матч до логічного завершення. Після перерви бойовий характер поєдинку зберігся. Обставини більше стимулювали представника Ужгородщини йти вперед. Однак Севлюш прагнув закріпити успіх. У результаті знову непоступливе протистояння. Ось тільки за рахунок відмінно укомплектованої досвідченої лінії нападу гострішими виходили комбінації виноградівців. Зрештою, на 82-й хвилині Михайло Чедрик в одній із чергових спроб своєї команди попереду збільшив результат. Отож, поразка Медеї 0-2. Виноградів для нас була все цікава команда. Це команда, яка скомплектована з кращих гравців, які є в Закарпатській області. І в них є два професіонали, які пройшли хороші навики, здобули хорошу практику, і за ними це лідерство, це їхнє є. Да, ми старалися, ми з ними заграли цього року 4 матчі. На жаль, ми програли всі матчі, але я хочу сказати, є досвід, хлопці набираються цього досвіду. Надіємося, що в перспективі ми будемо достойними конкурентами. А виноградівці провели надзвичайно потужний сезон і заволоділи всіма трофеями. Перемогли в зимовій першості, кубку і чемпіонаті, та ще й насамкінець виграли суперкубок. Рахую, що в принципі ми заслужено виграли всі 4 трофеї. Особливо хотів би відмітити, наскільки важко і наскільки інтересно було в чемпіонаті. Ми, в принципі, виграли боротьбу і конкуренцію у серйозних суперників. Бачимо і вільхівці, Марамуриш, команди, які представляють на аматорському чемпіонаті. Тячево здорово почало перший круг, тобто дуже інтересний чемпіонат був. Ну, я радий, що наша команда показала, що на даний момент вони кращі в області. У Закарпатській асоціації футболу теж задоволені підсумками важкого сезону. Ну, дійсно, це непростий сезон, сезон під час війни. Я дуже вдячний, і сьогодні ми передаємо від всіх наших команд, і юнацьких, і дорослих, велике спасибі воїнам ЗСУ, тому що ми мали можливість провести цей сезон. Ми провели сезон у вищій і першій лізі, ми провели всі змагання разом з юнацькими командами. Це великий плюс, тому що маємо думати про наше майбутнє. Звісно, масу турнірів провели за участю наших дитячо-юнацьких команд. Практично всі планові завдання, які були перед Закарпатською асоціацією, ми виконали. А після матчу за Суперкубок відбулася церемонія нагородження учасників. Відзначили суддівську бригаду, делегата ЗАФ, кращих гравців Суперкубка а також тренерів, президентів клубів та, власне, команди. А переможець отримав основний приз – кубок.